Ну, стосовно ситуації, яка станом на сьогодні, на 28 листопада на фронті, як її бачите ви? Ну от, допустимо, до речі, сьогоднішня минула доба, вона, на мій погляд, якраз вкладається в нашу з вами розмову. Російські війська за минулу добу просунулися тільки в Курській операційній зоні, в Торецьку частково, і трошечки просунулися на Покровському оперативному напрямку. На Времівському і на Курахівському взагалі просування російських військ за минулу добу не зафіксовано. Тобто, бачите, це, вибачте, і Покровський, і, точніше, Курахівський, і Времівські напрямки, це фактично напрямки головного удару. Це вони таким чином вони намагаються прорватися або в сторону кордона Донецької області через Новосілку, або з захопленням Курахова забезпечити собі подальше просування на Покровськ, на Покровському оперативному напрямку. Вони там пробиваються, щоб спробувати оточити Покровськ з півдня. Але вони зараз упруться в гряду панівних висот, яка йде на південніше самого Покровська. І я так розраховую, що у нас там є лінія оборони, де ми можемо зачепитися і сісти таку в глуху оборону і спробувати там їх максимально зупинити. Так що немає таких шалених успіхів, як було в Авдіївці, там, як було в Углідарі, як було в Очеретиному у російських військ. Тому що немає оперативного резерву, який повинен розвивати успіх. Як перший ешелон прориває оборону, одразу в прорив вводиться другий ешелон, який розвиває подальший успіх і просування вглиб території противника. Такого на сьогоднішній день російська команда вже собі дозволити не може. До західних ЗМІ знову хочу повернутися, тому що від учора кілька публікацій було, і ця тема знову вона в нашому інформаційному просторі щодо зниження мобілізаційного віку. Мовляв, Сполучені Штати говорять про те, що якщо цей мобілізаційний вік буде знижений, то це забезпечить певні успіхи на фронті. Агенція Reuters з посиланням на американських чиновників поширила цю інформацію Associated Press. Є вже відповідь Офісу президента. Дмитро Литвин говорить про те, що оскільки Україна не отримує вчасне озброєння від Заходу, то немає сенсу взагалі знижувати мобілізаційний вік, тому що солдатів немає чим озброювати. Чому ця тема в західних ЗМІ знову починає прогріватися? Тому що вона саме болюча для суспільства. Тому це фактично дратування суспільства і це тиск на нас з вами для того, щоб ми погодилися на мир за любу ціну. Щоб ми погодилися на перемовини, на капітуляцію. Ну, от те, що, допустимо, Наришкін там декілька днів тому, голова Служби зовнішньої розвідки Росії, пам'ятаєте, він нагадав нам і всьому світу, що Путін ніякої заморозки конфлікту не буде, але до перемовин готовий, но на умовах Російської Федерації. Вивід українських військ з Херсонської і Запорізької області, нейтральний статус і так далі, і тому подібне. Так що я думаю, що це те ж саме. До речі, з'явіть увагу, на сьогоднішній день не можна визначити джерело інформації. Це означає, що це замовна стаття, яка направлена суто на тиск на наше суспільство, на формування суспільної думки, що треба все ж таки подумати про капітуляцію перед Російською Федерацією. Дійсно, на сьогоднішній день, це знаєте, я вам приведу приклад, от як до початку масованого вторгнення, коли кожного разу підвищували якісь тарифи, і нам завжди казали, що Міжнародний валютний фонд вимагає підвищення тарифів. А потім відкриваєш керівний документ, який надійшов від Міжнародного валютного фонду, а там написано, що Міжнародний валютний фонд вимагає скорочення дефіциту бюджету. І їм байдуже, як ми скоротимо цей дефіцит бюджету. А наші чиновники вже сказали, а ми піднімаємо налоги, бо так сказав Міжнародний валютний фонд. Те ж саме відбувається тут. Яка різниця Сполученим Штатам Америки, якого віку солдати будуть у нас воювати? В 18 років, 20 чи в 30 років. І їх завдання на сьогоднішній день, наскільки я розумію, Сполучені Штати кажуть, що ми повинні забезпечити виконання тих завдань, які ми сумісно обговорюємо на полі бою. От те, що ми співпрацюємо, під що вони дають сьогодні озброєння і техніку, от ті завдання ми повинні виконувати на полі бою. Ці завдання знає наш главком, наш президент, як верховний головнокомандувач, ну і там дуже обмежено коло посадових осіб. Все, решта. От. А те, що там знижуйте вік, не знижуйте вік, ну такої прямої вимоги від Сполучених Штатів ви ніколи не почуєте. Стосовно позиції Трампа, сам Трамп поки нічого не говорить. Говорять або його радники, або, знову ж таки, джерела, наближені до команди Трампа. CNN публікує заяву Майка Волца, майбутнього радника Трампа з нацбезпеки, який говорить про те, що останніми днями кілька пропозицій щодо припинення війни Трамп розглядає. Соратники Трампа говорять про те, що обраний президент от серед цих низки варіантів розглядає навіть і ті, що суперечить його попереднім поглядам. Абсолютно в конкретику, ніхто нічого про конкретику не пише. Але от такі маркери, вони примушують багато над чим задуматися. Тому що зараз контраверсійні версії лунають від аналітиків. Одні говорять про те, що Трамп, вивчивши секретні документи, перегляне взагалі свою політику і свою позицію, що передбачатиме більшу підтримку України. Ну, а є ряд тих, які від самого початку говорять про те, що буде скорочуватися підтримка Сполучених Штатів, і Трамп буде робити все, щоб це все лягло на плечі європейцям та НАТО. З огляду на ті заяви, які є, чи можна робити бодай якийсь прогноз, який буде більш-менш реалістичним? Чи до 20 січня це взагалі марна справа? До 20 січня це сама марна справа, яка може існувати сьогодні в світі. Треба сісти спокійно і дочекатися. От, до речі, одне з видань американських написало про Трампа статтю, і там я прочитав дуже гарну фразу, що Трамп настільки ситуативна людина, експансивна людина, що він іноді сам не знає, як буде вирішуватися питання до тих пір, поки він не приступить до його вирішення. І, до речі, от несподіванок не буде з боку оточення. Не буде чому? Тому що якщо з 16 по 20 рік Трамп використовував ту адміністрацію, яка була набрана за професійними ознаками, я не сумніваюся, на конкурсній основі, як передбачає закон про державну службу в Сполучених Штатах Америки. От. То сьогодні Трамп набирає адміністрацію, яка на основі 100% лояльності. І повірте, після прийняття рішення Трампом всі будуть голосити в один голос. Ніхто проти слова не скаже, ніхто не буде сумніватися в той версії, яку озвучить Дональд Трамп. Такої ситуації, як була в минулу його каденцію, пам'ятаєте, він навіть був змушений коментувати цю фразу, і народився такий мем, що Трамп сказав, не від мене уходять, коли в нього почала розбігатися адміністрація на підставі його таких експансивних рішень, а я виганяю зі своєї адміністрації тих, хто не хоче зі мною співпрацювати. То сьогодні такого не буде. І хто би що би сьогодні не казав, поки Трамп не вийде і офіційно не скаже, ми будемо робити саме так, до тих пір, на жаль, всі прогнози, всі аналітичні висновки, вони абсолютно марні. А як він прийме рішення? Бачите, преса характеризує його, що він може і сам не знає, як він вирішить ту чи іншу проблему. Але я вам скажу точно, що Трамп як бізнесмен, він, до речі, він вже сказав цю фразу, він сказав, що я хочу бурити, бурити і бурити. Це означає, що він хоче отримувати прибуток, він хоче проводити бізнес-справи. А тепер дивіться, от 60 мільярдів беремо, які були виділені в травні місяці, нам надали Сполучені Штати. З них же 30 мільярдів – це державне замовлення для військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки. І як ви думаєте, 21 січня Трамп скаже, все, припиняємо Україні будь-яку допомогу. І ці хлопці приходять до Трампа і говорять, Дональд, ти позбавив нас 30-мільярдного замовлення. Ми закриваємо підприємство, ми скорочуємо робочі місця, ми людей звільняємо з роботи. Це Америка для американців? Це твій лозунг? Ти відмовляєш нам в прибутку? Ми не заплатимо податків. Я думаю, що такого не буде ніколи. Так що тут... Давайте дочекаємося 21 січня, і от тоді почнемо дивуватися тому, що буде казати Трамп. Стосовно ядерної зброї. Знову тут американська преса пише про те, що нібито Білий Дім планує передати Україні зброю. Зараз Newsweek пише про те, що Білий Дім заявляє, що Сполучені Штати не планують передавати цю зброю. Що відбувається? Знову ж таки, ми аналізуємо те, що випливає із американських мас-медіа. Дивіться, а що відбувається? Відбувається зворотня реакція на дії Російської Федерації. І, до речі, Російська Федерація вже включила задню, давайте згадаємо заяви вже Медведєва, останнє, що ні-ні-ні, ми не хочемо гратися в ядерну війну. Це застосування цієї ракети балістичної, міжконтинентальної балістичної ракети по Дніпру, воно спонукало НАТО задуматися і відповідно, дивіться, кулуарні розговори про ядерну зброю відбулися, і звідти от ця інформація пішла. Офіційно всі заперечують, що ніхто нічого не буде передавати. Це перше. А на офіційному рівні, до речі, розмови про надання нам ракет середньої дальності, вони ведуться офіційно. Можливо, про томагавки, можливо, про скальпи і штормшедо в варіанті на 560 кілометрів. Можливо. І я вам скажу, що Російська Федерація реально злякалася. Тим більше, що вони вже давно напрошувалися на таку відповідь, коли ще начебто завезли ядерний боєзаряд на територію Білорусі. Тобто вони порушили домовленість про нерозповсюдження ядерної зброї. Так от вони отримали реакцію. А я вам скажу, що в дипломатичних колах кулуарні розмови набагато страшніше, ніж офіційні розмови. Тому що, як каже народне прислів'я, коли дипломат каже «ні», точніше «так», то це «ні», ну і так далі. Коли каже «ні» і коли каже «можливо». Так що вони не дарма, вони з одного боку вони постійно намагаються ескалувати конфлікт і протистояння, вони постійно намагаються провокувати Сполучені Штати і партнерів наших західних на агресивну відповідь по відношенню до Російської Федерації, але коли тільки починаються розмови про таку агресивну відповідь з боку наших партнерів і США, Росія одразу дає задню і каже, ні-ні-ні, ніякої ядерної зброї, ніякої ядерної війни ми не хотіли, ми це так, ми пошуткували. Ну тут ще, от ви згадали про НАТО і про те, які заяви лунають. Достатньо, всі ж звернули увагу на заяву голови військового комітету НАТО Роба Бауера, який сказав про ймовірність превентивного удару по Росії у випадку агресії проти країн НАТО. І тут теж мова йде про певний перегляд стратегії, так, країн НАТО? Так, до речі, от дуже добре, що ви нагадали, давайте пояснимо це. Це із офіційних розмов вже. От стосовно того, що я сказав, що офіційно ведуться розмови вже в рамках нашого партнерства України. Наші партнери ведуть розмови про передачу нам ракет середньої дальності. І НАТО, ну, як кажуть, все нове – це добре забути старе. НАТО, скоріш за все, відкрило сейф, архів, папочку «Холодна війна» дістала, і тоді з'явилося, тоді був шалений стрибок в розвитку високоточної зброї, і у генералів була така найулюбленіша фраза «хірургічні удари». Потім вона трансформувалася в фразу «превентивні удари» високоточною зброєю. Так от, ці удари упереджували. І це конвенціальна зброя, це не обов'язково в ядерному варіанті, це може бути в звичайному варіанті, але НАТО сьогодні реально буде планувати, вони про це заявили, буде планувати нанесення таких упереджуючих превентивних ударів у разі, якщо Російська Федерація спробує застосувати ядерну зброю. А слово «спробує» передбачає, що якщо вони почнуть якісь рухи або з ядерним боєзарядом, або з засобами доставки ядерних боєзарядів. Тобто, от такий пуск, як провів Путін, і як він там загрожує, що він ще проведе такий пуск, він повинен, у них є спецзв'язок, вони повинні підняти слухавку і повідомити всіх партнерів по ядерному клубу тим, що вони будуть проводити пуски і вказати район, куди полетить ракета. Чому? Тому що відповідно доктрини стримування, яка є в кожній ядерній країні, якщо по тебе запустили ракету, то треба що зробити? Треба зробити відповідний зустрічний удар. Тобто треба натиснути кнопку. Щоб якщо він по тебе вже б'є, то ти повинен хоча б стигнути йому у відповідь дати удар. В цьому полягає принцип стримування ядерної зброї. Так що Росія або ризикує нарватися на відповідний удар, хоча він може бути виконаний, ще раз наголошу, в конвенційному варіанті, тобто звичайної зброї, або взагалі не буде більше використовувати такий шантаж чи таке дратування НАТО в плані застосування носія ядерної зброї. Там дуже складна система, там гратися неможливо. Олег Володимирович, ще про Сирію з вами хочу поговорити, тому що інформаційні пабліки повідомляють, що в Сирії почався масштабний наступ протурецьких сил на позиції армії Башара Асада, яка підтримується російськими військовими. І от, значить, щоб якось відтіснити протурецькі сили, армія сирійська разом із російськими військовими підняла авіацію для завдання ударів, однак активно використовується опозицію ПЗРК і значні втрати зараз мають російські літаки. Як це позначиться на відносинах по лінії Росія-Туреччина найближчим часом? Ну, дуже гарне запитання. Скажу так, що я не знаю, як це вдалося, але деякі аналітики кажуть, що це багатоходовка з боку Ізраїля. Ізраїль зміг знайти такі ходи, чи створити таку ситуацію, що спровокував Ердогана на бойові дії проти армії. Там же ж основу складає релігійна складова, там суніти проти шиїти. От. І вони пішли в наступ, і, до речі, дуже потужний, там армія Башара Асада трещить, оборона трещить, вони вже 7 кілометрах від Алепа. От. І дійсно зараз з'явилася ПЗРК, чого раніше. Тобто таких коврових бомбардувань, як були, коли Росія знесла Алепа, пам'ятається, це генерал Мясник Суровікін, да, який придумав ці коврові бомбардування і фактично зруйнував місто, сирійське місто, тепер вже не відбувається. І зараз це буде змушено або Сирія програє, і разом з Росією або Росії треба буде щось туди перекидати, щоб підсилювати. Або домовлятися з Ердоганом. А з Ердоганом там провінція Ідліб, вони будуть її ділити, тому що Росія тоді, ну будемо казати так, кинула трошки Ердогана і поділила цю провінцію не так, як він пропонував. Це може вплинути на ситуацію між Туреччиною і Росією в контексті, що стосунки можуть погіршитися. Тим більше, що Ердоган буквально декілька днів тому звертався до Вашингтону з проханням відмінити санкції проти російського Газпромбанку, тому що це основний банк, через який були транзакції купівлі, оплати постачань природного газу, російського природного газу в Туреччину. От. Так що Турція може або відмовитися від цього газу, що для нас дуже буде гарно, і Росія перестане отримувати валюту, Але взагалі можуть погіршитися відносини вплоть до проблем з перетинанням Босфору. Тому що, чому? Тому що там тіньовий флот Російської Федерації вивозить нафту з новоросійського терміналу. Це два таких термінали, Услуг, Балтика і Новоросійськ. В Балтиці британці придавили, а тут може Туреччина придавити тіньовий флот нафтової Російської Федерації. Так що тут дуже цікаво спостерігати, як зараз буде складатися ситуація, яка через війну в Сирії може розірвати стосунки чи погіршити стосунки Росії і Туреччини. Скоріше за все, вони погіршаться. Олег Володимирович, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву розмову, за те, що знаходите час своїм думками ділитися з нашою аудиторією. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Будь ласка, до побачення.